Ми не можемо впливати, буде війна чи не буде. Ми готувалися з сім'єю мандрувати до моєї мами. У неї 24 лютого день народження. Моя велика сім'я придбала заздалегідь квитки на потяг, щоб їхати в одному купе. 23 лютого ми приїхали до моєї мами, щоб 24-го відсвяткувати її ювілей. Ми готувалися, як люди, до свята. Ці всі, якщо дозволити жарти олів'є, ми готувалися святкувати день народження. В 5 ранку мені потелефонували люди і сказали, що Одеси вже немає, висадився десант, бомбові ракети і таке інше. Тобто Одеса захвачена. Це те, про що потім всі говорили, сіяти паніку, дуже багато фейків, інформаційна війна. Так розпочалась для мене це повномасштабне вторгнення. Якщо ти поїхав за кордон, то ти не любиш Україну, поїхав за кордон. Залишився в Україні, чого ти тут сидиш? Бомблять кожен день, виїжджай звідси. Солдати повинні постійно тебе охороняти, і памперси, і ці, які везуть для твоїх дітей. Виїжджай з країни. Якщо ти, одним словом, постійне почуття вини, що б ти не робив, почуття вини. Під час однієї повітряної тривоги, коли ми зайшли додому, ми не знайшли своїх дітей. Їх не було. Не знала, де діти, ні бабуся, ні дружина, ні я. Ми знайшли їх у підвалі будинку, де вони, як маленькі горобчики, притулившись один до одного, тому що старша знала інструкцію, що робити під час повітряних тривог, ховатися в підвал. І вона сховала двох менших. Вони сиділи у неї ніби під крильми, отак вона їх обіймала. Вони були максимально налякані, і це той став момент, коли я зрозумів, що я не для того народжував своїх дітей, щоб вони це все спостерігали, і я довіз їх до кордону з братньою Польщею, де посадив на автобус, сам повернувся. Я дуже багато знаходжусь за кордоном, тому що це пов'язано з тією місією, яку я себе призначив виконувати, але я хочу бути в Україні і хочу, як і тисячі українців, робити щось кожну годину для перемоги. Взагалі, стендап-жанр для мене, і він полягає для мене в тому, що це те, про що ти не можеш мовчати, те, що займає всього тебе, те, що є твоїм стержнем. І так як теми про ковбасу по 2.20 мене не дуже цікавлять, а мене цікавлять історія справжніх героїв українських письменників, і мені хотілося б розповідати про цих героїв, тому що тим самим, знову ж таки, як людина, яка хоче розповісти цю історію, це відновлення справедливості. Я хочу повертати в інформаційне поле історії про справжніх героїв. А для мене люди, які змінили перо на зброю, це справжні герої. Мені подобається розповідати історію про українських письменників. Це пов'язано з тим, що я багато організовував зустрічі, багато організовував літературних сцен на багатьох українських літературних форумах. Це і «Мельпомена» на Таврії, це і фестиваль театрів «Молоко», це і інші фестивалі. Я багато відвідував книжний форум, мистецький арсенал. Зараз ми планували в Кропивницькому проводити національний театральний фестиваль, де мала бути вагому частину фестивалю. Він став з театрального мультикультурним, там мала бути і література. І коли почалось повномасштабне вторгнення, всі мої письменники, які мене цікавили своїми книгами, вони перестали мати можливість їздити, тому що вони на війні. І я почав жартувати, що я буду ВО-письменники, поки вони не можуть це робити, я буду робити це за них, тому що я, на відміну від них, не ставлю хрестики в книжках, як вони оце автографи, а я дуже розкішно підписую книжки, як ВО-письменника, бо я книжки підписую взагалі як Бог. І ці жарти підхопили всі мої письменники-друзі. Запека сказав, що це найкращий прикол, який він чув за останній час, і йому дуже подобається історія ВО-письменника. Бо в цьому дуже велика іронія. І коли люди підкидаються на цю ідею під час стендапу, то вони потім приходять з таким виглядом, що підписуєш нам книгу. Тобто для них те, що чужа людина підписує книгу когось іншого, для них це частина стендапу, частина іронії. І психологи кажуть, що ми маємо робити якісь маленькі кроки для того, щоб вернути собі рівновагу. То книжка мені особисто повертає рівновагу. Книга в моєму житті завжди повертала для мене рівновагу. Тому що це книга
це можливість подорожувати, це можливість проживати те життя, яке ти не можеш жити в своєму реальному житті. Книга – це та річ, яка проводить гігієну твого життя, твоєї душі. І зараз, коли на багато речей під час війни я не можу впливати або контролювати їх, то книга, вона стала ще й моментом повернення системи координат, повернення гармонії в моє життя, хоч щось у цьому житті контролювати, а значить заспокоювати мене і десь повертати в те життя, яке я жив до 14-го року. Я зі своєю донькою почав грати в гру читання на випередки, ми про це вже пишемо 5 років. Це у нас такий фейсбучний там фейсбучне змагання. Отже, суть цього змагання. Доня, ми з тобою читаємо книжки. Хто більше прочитає, той і виграв, і за це якийсь приз. Давай айфон. Я читав цю історію за допомогою телефону. Я включив собі ліхтарик і підсвічував книжку і читав. І в якийсь момент я дочитав до кінця, сказав: все, я завершив. Мій син зовсім маленький. Я думаю, що це 1.5 року. Він ще навіть добре не розмовляв. Він каже: а можна я почитаю? Уявіть собі вашу реакцію на цю історію. Ти ж розумієш, що він не говорити не може. А тут він каже: я буду читати. Як ти зреагуєш? Звичайно, ти піддаєшся на цю провокацію, звісно, звичайно, читай. І я цей ліхтарик тримаюсь тут під шиєю, а сам взяв інший телефон і гортаю Фейсбук, поки він читає. Він наслідує все те, що робив я, і він щось якийсь незрозумілий своєю дитячою мовою говорить. І в момент будь-якого ліхтарика закінчується період, коли він світить, вимикається ліхтарик, і я чую: хто виключив світ? Я читаю книгу. Він це так робив з таким апломбом, з такою претензією. Я думаю, що вона повторювала те, що вона бачить, те, що її оточує. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші діти читали, моя відповідь проста: читайте самі, не виховуйте дітей, виховуйте себе. Я не чув жодного прикладу, що якась людина померла в Україні, бо вона не читала книжок. Якась людина померла в Україні, бо вона не чистила зуби. Ну, тобто, від того, що ти не чистиш зуби, ще жодна людина не завершила своє земне життя. Але від цієї людини смердить. Людина, яка не читає книжки, вибачте мене за таку жорстоку мотивацію читати, від неї неприємний запах. Чому особисто я читаю? Мені треба, мабуть, на це питання відповісти. Тому що мені подобається розуміти, що на кінець року я прочитав 36 книжок. Тому що це мене дисциплінує. Тому що коли ти читаєш книгу Ілларіона Павлюка «Білий попіл», то ти думаєш: чоловіче, ти міг цього не прочитати, ти був би нещасною людиною, що ти це не прочитав. Коли ти читаєш книгу Артем Чапай «Вивітрювання», то ти розумієш, це ж мега-крута українська фантастика на пограниччі того, що відбувається зараз. Ну, оце. Ну, наприклад, це ж реальний кайф занурюватись в книжку. 10 книжок, а в тебе лише 1000 гривень в рік, то ти дуже вибірковий, ти вивчаєш і не береш все підряд, а береш тільки те, що без чого ти жити не можеш. Хіба це не погано? В 2022 році на книги я витратив 14 695 гривень, тому що правила – це для слабаків. Для мене особисто в цьому році таке правило, я читаю тільки військових авторів, тому серед військових авторів я безумовно рекомендую і Сергія Дзюбу, і Артемія Кірсанова, їхні книжки, тому що це класні. Я рекомендую читати братів Капранових, тому що на початках повномасштабного вторгнення вони були в батальйоні «Азов». І я рекомендую читати розкішного Ілларіона Павлюка, його роман «Я бачу, вас цікавить пітьма», це ну прям топ. Олександр Осадко. Сергій Тачин пише, що він загинув під Краснопіллям 22 липня. Ігор Мисяк загинув у квітні, але тільки зараз звільнили ту територію, тому передали тіло Ігоря Мисяка, його батька. Максим Петренко – це та людина, яка зникла безвісти. Я згадую в своєму стендапі прізвище українських письменників, які, на жаль, вже не з нами. І також я хотів би присвятити цей тур, сьогодні у мене 15-й виступ, молодшому сержанту, медику 46-ї бригади, моєму старшому рідному брату Віталію. Війна, якого забрала його в мене.